Вітаю, друзі! Мене звати Катя Паньків, і сьогодні в Українському освітньому хабі у Варшаві ми знімаємо черговий випуск подкасту «Говорить юність». Знайомлю вас із сьогоднішньою першою гостею. Поліна, привіт! Розкажи, будь ласка, щось, що ми хочемо знати про тебе. Привіт. Так, мене звати Поліна, мені 16. А зараз я проживаю у Варшаві, до того я проживала в Києві, я з Києва. А зараз активно займаюся волонтерською діяльністю у Національній організації скаутів України. А також навчаюся на рекламу і дизайн у польському технікумі. Ну і, в принципі, я дуже артистична. Ось, дуже люблю різні цікаві тренінги, або якісь заняття, або постійно кручусь по Варшаві, на якісь тренінги постійно ходжу. Сьогодні я взагалі в 3 хаба. Живеш насичене життя. Так. Відчуваю, що ідеально підібрала гостю до сьогоднішньої теми, бо ми сьогодні говоримо про соціальні мережі і особистий бренд. На що це потрібно, як це правильно використовувати і чи потрібно взагалі. Розкажи, будь ласка, своє ставлення до соціальних мереж. Ну, в мене до соціальних мереж дуже добре ставлення. Соціальні мережі – це взагалі життя моє, так сказати. З другого класу на 100% вже був Інстаграм, і я вже просто, да. Велика частина твого життя. Да, дитина інтернету. Окей. Ну, це типово для вашого покоління. Так. Звучу трошки як старенька, але так десь і відчувається. Супер. То ти є в Інстаграмі, ще десь ведеш якісь сторінки? Так, я веду і в Інстаграмі, і в Телеграмі, і Тікток в мене є. Що там ще? Ютуб в мене колись був, але я зараз його закинула, бо нема часу і взагалі. Угу. Але, да, колись я активно займалася Ютубом, у мене навіть був разом з моїм братом і сестрою двоюрідним. У мене був Ютуб-канал, було там десь 200 підписників, там дуже, було дуже класно. Окей. Як ти вважаєш, що таке особистий бренд і як його розвивати? Що таке особистий бренд? Ну, особистим брендом це навіть може бути блог, наприклад, в Інстаграмі. Розвивати його, я думаю, що просто треба робити дуже цікавий контент. Ось. Щоб людям заходило, щоб людям подобалося, щоб люди підписувались там або коментарі теж писали. А в чому сенс? Для чого вести соціальні мережі? Не знаю. Просто я скажу від себе, мені просто дуже подобається розказувати про своє життя, тобто показувати своє життя. Ось. І дуже люблю отримувати зворотній зв'язок, що там лайки, коментарі теж, така відповідь на мене це питання. Тобто, твоя мотивація – це вести якийсь такий, я не знаю, щоденник про своє життя і одночасно взаємодія з аудиторією. Так. Окей. Якби можна було дати одну пораду комусь, хто тільки починає розвивати особистий бренд. Ти зі своєї позиції, зі свого досвіду, порадь. Я думаю, що треба бути собою, звісно ж. Робити контент на своїй сторінці, який би зацікавив саме вас. Якщо робити контент просто на швидку руку, то, якщо ви робите контент на швидку руку, він вас не дуже цікавить, але ви його публікуєте, думаєте, що комусь він буде цікавий. Ні, так не буде. Треба робити, щоб і вам було, щоб прям вау, цей пост у мене вийшов дуже круто, мені треба його опублікувати, і люди теж скажуть вау. Mабуть, я ще від себе додам, вчіться, плануйте свій час, і часом так. Стратегія може бути корисна, так? Задуматись на старті, я це роблю, щоб що, так? І яка там кінцева мета. Хочеться, щоб соцмережі не були кінцевою метою, щоб слава не була кінцевою метою, бо такого вже дуже багато. Дякую тобі за розмову. Побачимось у наступних випусках і до зустрічі. Дякую. Па-па. Продовжуємо нашу розмову про соціальні мережі та особистий бренд. І у мене ще одна прекрасна гостя. Магда, привіт! Рада тебе вітати у нас в хабі. Розкажи, будь ласка, коротко про себе.
Мене звати Магдалена, скорочено Магда, мені 16 років, і я живу в Варшаві вже майже 3 роки. Я дуже люблю малювати, танцювати, читати, особливо якусь таку фантастику, фантастичні книжки, наприклад, Гаррі Поттер, Хобіт, Володар Перснів. Ще я дуже люблю пекти всякі смаколики. Це класне хобі. Магда, розкажи, будь ласка, яка роль соціальних мереж зараз у твоєму житті? Можна сказати, що доволі велика, тому що через те, що всі друзі залишилися в Україні, то багато з ними спілкуюся онлайн. І не можу сказати, що дуже активно, але веду соціальні мережі, наприклад, Instagram і TikTok. А як ти вважаєш, TikTok – це погана соцмережа чи хороша? Бо всі кричать, що погана. Там багато є цікавого. Якщо вибирати контент, який справді цікавить, тоді можна багато всього навчитися. Або просто більше пізнати людей, тренди, всяке таке. Але там теж дуже багато якоїсь дуже непотрібної інформації. Як ти думаєш, яка користь від соцмереж? Можна рекламувати щось важливе, Наприклад. щось цікаве, якийсь бренд свій, себе. Реклама теж якихось речей, наприклад, одяг, або там теж якісь товари. Просувати це, або теж якісь факти, якась цікава інформація, яка може бути потрібною для інших людей, щоб вчитися, також навчання. Окей. Розкажи, будь ласка, чи ти маєш зараз в себе в оточенні, не знаю, в своїх соцмережах якісь класні особисті бренди людей, може компаній, на які тобі подобається дивитись, люди щось роблять класне і це супер. І я, наприклад, хочу бути схожою на них або хотіла би щось настільки ж класне зробити в своєму житті. Так, маю. Я підписана на деяких акторів і ще на якісь такі тревел-блоги про подорожі. Я дуже обожнюю подорожувати і хочу подорожувати все моє життя. Хочу всі країни світу відвідати. І просто мене це надихає, мені це цікаво, і я дивлюся. Іноді бувають якісь поради, як дешевше, як краще, зручніше, безпечніше. Якби я попросила тебе дати пораду людям, які розвивають свій особистий бренд, що би ти їм порадила? Обов'язково залишатися собою, тому що через те, що в більшості блогів зараз таке начебто ідеалізоване життя, тобто всі показують тільки щось хороше. Такого не існує, щоб все було ідеально. І через це не розумієш уже, хто ти, коли заглиблюєшся в це, і потім не знаєш, що робити далі. Знову від початку треба свої якісь цінності, якісь важливі для тебе речі. Від початку просто треба це все знову шукати, а це дуже важко. Давай ще на підсумок спробуємо з тобою разом скласти список якихось навиків, які б допомогли людині створити якісний блог, якісний контент, класний особистий бренд. Як ти думаєш, що необхідно мати, щоб це вдалося? Яскраву особистість. Окей. Якісь свої цінності. Ті, що можна просувати, що люди можуть з цим погоджуватися або ні. Тобто щось таке незвичне, щось таке нове. Це важливо для блогів. Тоді, я би сказала, доповнила трошки. Живіть цікаве життя і показуйте його, а не створюйте картинку цікавого життя, так, правда? Так. Мало ми говоримо насправді, що якщо люди прямо роблять блогерство своєю професією, то це потребує навиків планування, технічних скілів. Часто за кожним блогером стоїть ціла команда. І тому більше справжністі цьому світові точно не завадить. Дякую тобі за класні поради і теплу розмову. Дякую вам теж. Сьогодні ми досліджували особистий бренд та роль соцмереж. Якщо підсумувати, то можна сказати, що поточний тренд – це щирість і автентичність. Будьте собою, незалежно від того, це ваше життя чи соцмережі. Бо соцмережі – це не мета, а тільки інструмент. Їх справді можна використовувати для навчання, для розвитку свого бренду, для реклами, для продажів, для чого завгодно. Головне – живіть життям, а не соцмережами, тому що це тільки ваш відбиток. Будьте собою. До зустрічі в наступних випусках.